перший день нового року на Донбасі поранено українського військового. Ворог здійснював обстріли поблизу Новолуганського та Оріхового. Про те, як минула новорічна ніч на передовій, розкаже Ігор Левонок. Празднення Нового року у нас доволі специфічне. Новий рік в окопах – це коли замість святкових салютів лунають смертоносні вибухи, а замість вогнів гірлянд у повітрі світяться займисті кулі. Тільки в прошлому году я за останні 5 років перший Новий рік вдома зустрічав. Так, в основному, здесь. І бійці кажуть, святковий настрій – то для мирної України. Телефоном привітали родичі, друзі, знайомі. Приємно. Хлопці набралися позитиву, але тут не до веселощів. Ділянка фронту неподалік Авдіївки. На позиції скрізь згадки про загиблих побратимів. І ворог нікуди не подівся. До нього звідси лічені метри. І стрілянина з того боку не вщухає. Противоборствуюча сторона, напевне, пробує нас спровокувати на стрільбу у відповідь. Так часто воно у вас? Дуже часто. Оп. Що це? Це походу снайпер. Одиночний, так? Да. У нас вся робота йде, якщо ви замітили, всі окопи, всі укриті позиції. Ми взагалі не працюємо, не висовуємося ніде на відкрите місце. Навіть ті пути переміщення стараємося везде укапуватися, де можливо. Вішати якісь маскувальні сіті, тому що снайпери тут працюють дуже серйозно. Та лише кулями ворог не обмежується, застосовує більший калібр – станковий автоматичний гранатомет. Так, мужики, наверное, пішли. Хто не знає, щось. Ось ми чуємо, власне, як утримується перемир'я. Зараз були по нам приходи агресор. Около 10 штук по позиціям по нашим. Ось так і триває окопна війна. Наші бійці такі ситуації називають вже зазвичкою – дрібні провокації. Втім, супротивник мусить знати, українські солдати на місці і вміють відповідати на такі привітання. За слово карман ми точно не поліземо. Ну, все одно праздник же ж. Сім'я відмічає, за них радуєшся. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер».